Всім привіт! Ми йдемо на нову почту з Давидом. Нам треба отримати невелику посилочку. Це буде там невеликий подарунок, але дуже приємний для нашої бабусі від Андрія. Будьте з нами, далі все покажемо. Бабуся теж з нами йде. Вирішила прогулятися. Так що люди є. Там попереду базарчик, трошки нижче нова почта. Наш розбитий торговий центр. А нам трошки нижче. Так, друзі, ми вдома. Наша бабуся розпечатує свій подаруночок. Подаруночок від Андрія. Від зятя. Так. Зараз бабуся не все розпечатає. Не знаю, що тут? Щось велике, да? Щось тоненьке і велике. І дуже приємне повинно бути. Угу. Так, щось так упакували гарно, да? Угу. Так, що ж там? Давай я в тебе нож заберу. Щось велике. Яка та картина? Давай. Перевертай. Опа! Ти ще ж плівку зніми. Плівку считай, знімай. Що в повний рост. Ага. Не считай, що в повний рост. Так. Знімай плівку. Обережненько. Ні, потрібні... Ножик потрібен. Так. Там бабуся в повний зріст. Це такий приємний подарунок. Від Андрія, да? Угу. Нас мені тут подобається, фотографія непогана. Нас Андрюха таке полюбляє дарувати. Це я творчі такі подарунки. Містечко називається Клоцько. Прикольно, слухай. Класно, да? Угу. Мені теж подобається. Ти плівку повністю знімай. Це я. Вау. Класно, да? Угу. Мені подобається. Угу. Давид, іди подивись. Чека. Як пів тебе, мабуть, да? Угу. Ти, мабуть, більше даш. Лягко. У мене так не дуже. Ну що, друзі, схоже? Да. Давид, іди подивись, яка картина. Тут, типа, як холст, да? Таке щось. Ну, так, і поскрите лаком. Угу. Блін, супер, вообще. Давідушка. Цвіт гарний, да? Яскрава така. Да, мені подобається. Яскрава. Клас. Ні, мені подобається. Мені подобається теж. Велика така. Угу. Мені подобається. Супер. Яскрава, гарна. Я тут стала так нічого. Юля мене фотографувала. Юля Кукас. З Вадиком ти мала. Ні, яскрава, красна. І фон гарний там, да? Супер. Все, друзі. Отакий подарунок у нас для бабусі. Домик закрила. Замок мені треба трішки. Добре. От така у нас картина новенька.